зима, як кажуть, близько, і тому ворог дуже дійсно сподівається, що зима буде йому у пригоді, і що ми не витримаємо. Ні люди у тилу, ні люди на фронті не витримаємо. Тому зараз дуже велику увагу ми всі приділяємо, і держава, і тут волонтери, і міжнародна спільнота приділяє тому, щоб забезпечити наших хлопців військовою формою, зимовою військовою формою. Триває. Розпочали його асоціація жінок Бельгії, які дійсно повідомили нас, що вони знайшли 1000 комплектів зимової форми у Румунії, це натовські стандарти, і казали, що вони знайшли гроші на 200 таких комплектів, а решту 800 ми вже назбирали зараз тут в Україні серед всіх тих, хто допомагав у цьому проєкті. Вирішили додати, дякуючи компанії Vitol, вони закупили от такі термобелизну. Комплекти термобелизни, до речі, виробляються в Україні. Підтримуємо українського виробника. І комплекти термобелизни разом з шкарпетками теплими, теж 1000 комплектів поїде разом у цій партії до 36-ї нашої бригади. Сьогодні 36-та бригада у надважкий час отримала допомогу у вигляді зимової форми від Асоціації українських жінок Бельгії, компанії КІП, ОСК «Меридіан», компанії «Вітов» Андрія Сидорова. Щиро дякуємо вам за вашу турботу. Знищуємо ворога і йдемо до перемоги. Слава Україні! Героям слава!